Обласної комплексної соціальної програми перебуває на особливому контролі в обласній державній адміністрації. Необхідно сказати, що програма, наша обласна програма, не дублює державні програми, а навпаки їх розширює, і що дає можливість забезпечити соціальну підтримку найбільшої кількості громадян, які мешкають в нашій області. На підтримку програми на сьогоднішній день, слайд 2, будь ласка, підпадає 36 тисяч мешканців нашої області. Програма реалізується по 47 напрямках. І ці напрямки спрямовані безпосередньо на надання підтримки мешканцям нашої області. 11 пільгових категорій, які згідно законодавства мають державні соціальні гарантії, на сьогоднішній день одержують додаткові соціальні гарантії за рахунок коштів обласного бюджету. Важливо відзначити, що незважаючи на військовий стан, в минулому році всі 47 напрямків програми були реалізовані в повному обсязі.